Слава Богу, дорогі сестри. Ми трошечки пізніше розпочинаємо, але я перш за все хочу вам дуже подякувати, що ви знайшли час, що ви відклали ваші всі домашні справи, залишили деякі з ваших своїх дітей. Я дуже вам вдячна, що ви прийшли сюди. І я дуже надіюся, що та конференція, ми не вийдемо в пусту, що вона дійсно збагатить нас, підкріпить нас, кому потрібно, і дасть кожному те, що нам потрібно. Нехай всіх вас Господь благословить, але нічого того статися не може без присутності Духа Святого, без того, щоб Господь наш був тут з нами. І тому перш ніж спрочинати, ми почнемо з молитви. І я запрошу сестру Любу, щоб вона вийшла і помолилася разом з нами. Слава Богу, хто прийшов на це місце. Хай Бог вас всіх благословить. Хай Бог утішить, хто прийшов засмучений, хто прийшов з радістю. Дякуємо Богові за те, що ми маємо мир і спокій, що ми маємо таку свободу, що ми можемо так свобідно бути у ніг нашого Господа Ісуса Христа. Я прошу вас, хто може молитися, шукаймо ім'я Господа, шукаймо живого Бога тут, щоб наші серця підкріпилися Духом Святим, щоб наші серця наповнювалися Духом Святим, щоб ми не молилися так, щоб одне слово прошептали під ніс, і тільки всього. Відкриваємо уста, відкриваємо наше серце, а Бог буде бачити і наповнить наше серця. Амінь. Молимось. Слава тобі, Батько мій, слава тобі, царе мій, Бог мій, слава, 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 хай не перестану віця з мій немочного, слава тобі, Дух Святий, слава тобі, вічний мій, ходатаю, слава тобі, Ісус, що ти ведеш свій усе сину рукою, що ти допомагаєш єдочасному, алілуя тобі, Дух Святий, алілуя тобі, царе мій, Бог мій, слава, слава, слава тобі, благослови. Слави, Господи, нас тут, благослови, Господи, сестру, яка буде, Господи, вести ту конференцію, і наше серце відкрий, Господи, щоб Ісус міг наповнитися Словом Твоїм, щоб бути милостю, радістю Твоєю, алілуя Тобі, Бог мій, алілуя Тобі, Дух Святий, урмамаге Твій сиребаде калеймана, манай сиребаде калеймен, охамана калей, друга бадотамен калеймен, алілуя Тобі, Батько, мій слава, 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 слава тобі, всеведющому Богу, хай лється слава, хай лється подяка, хай лється поклоніння. Батько мій небесний, ти бачиш, з якими серцями ти ми прийшли тут, Господі. Я молю тебе, я прошу, Господі, відкрий наше серце та слово Твого, щоб прийняти, Господі, те слово, що буде говоритися, бо не все так буде. Господі, добре чинити тим часом, яким ти даруєш, батько мій, хвала тобі, батько мій. Алілуя тобі, Дух Святий, слава, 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 хай не перестану лється з моєю немочною, слава тобі, хвала тобі, царі мій, Бог мій, що ти нам добив до цієї хвилини, що ми можемо бути у ніг твоїх святих, поклонитися тобі і воздати тобі хвалу і подяку, слава тобі, слава ти, що ти хоронив нас в дорозі від всякого зла, від нещастя, Господі, від аварії, і ми так свобідно можемо бути у ніг твоїх святих, поклонитися і воздати тобі хвалу і подяку. Я молю тебе, Господі, благослови кожну сестру, яка прийшла на це місце. Відкрий наші серця, відкрий наші уста, Господі, відкрий, Господі, що ми прийняли це слово, яке буде сказане, Господі, щоб принесло нам, Господі, нам благословіння. О, мій Ісус, ти бачиш, знаєш все. Я благаю тебе, я молю тебе, Господі, Господі, веди свою сестру рукою, Батько мій небесний, я молю тебе, я прошу тебе, Господі, відкрий наші серця ще раз і ще раз, нехай Дух Святий наповнить, нехай Дух Святий пропади нас своєю сестру рукою. О, мій Ісус, до кого нам кликати, до кого нам звати, як ти, наш Бог, ніхто не може допомогти, ніхто не може дати поміч, як ти, мій Ісус.
Я благаю тебе, я молю тебе, Господі, хто прийшов, може, із ранений, хто прийшов із мучений, Господі, дай, Господі, потіху, дай розраду, дай, Господі, твоє, Господі, визволення, Батько мій небесний. Я благаю тебе, благослови початок цього служіння. Господі, нехай милість і ласка буде дальше над нами. Благослови сестру, яка буде вести, а нас благослови і підкріпи. А тобі хиляться слава, честь, хвалінь, подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Твердою вірою живою тримайся, як пастиря вівця. В руках моїх сіві тривоги, тривоги, біль, життя і смерть. В руках моїх земля, народи і голубоне.
ослабнеш, скорботі затужить серце. Ти пам'ятай, в Ісусі маєш джерела сили для життя. В руках моїх сіві тривоги, тривоги, біль, життя і смерть. В руках моїх земля, народи і голубо небадам. Тебе купив ціною крові, і не забуду я тебе. Тяжких земних випробуваннях я буду близько до тебе. Не бійся бури, хвилювання, не бійся грому і тривог. З тобою Бог всього творіння, з тобою люблячий Христос. В руках моїх Слава Богу, дорогі сестри. Ви знаєте, ви, я коли вибирала цю тему, Господь більший, ніж твій шторм. Я думаю, йде Різдво, закінчення року. Напевно, треба щось веселіше. Така сумна тема, здається, твій шторм, говорити про шторм життєвий. Воно не завжди весело, воно не завжди приємно, коли проходите то. Але ви знаєте, мені здається, що це найщасливіша тема, яка може бути. Ми говоримо про того, який є з нами. Ми не говоримо про наші шторми, ми говоримо того, що ми знаємо того, хто виходить і хто втихомирює ці бурі. Ми знаємо, ми дочки є того, хто сказав бурі зупинитись, і вона зупинилася. І я, ви знаєте, продовжується оцей рік, ми вже закінчуємо цей рік. Я думаю, Господи, кожен з нас переживав це все. І от іменно на кінець року я вирішила, що іменно ця тема, вона настільки нам актуальна, вона настільки тема болюча для нас кожного, і разом з тим вона настільки щаслива, бо ми маємо Господа. Коли я дивилася на цю тему, і я взяла, думаю, я візьму словник і подивлюся, що означає слово «шторм», що говорить просто звичайний словник, не біблійний, а звичайний словник. І ви знаєте, звичайний словник говорить, що шторм – це є сильний вітер на морі. Він спричинений цим велике хвилювання води, темрява, холод, вітер в обличчя і страшна втома. Це говориться словник про шторм, який є на морі. Я думаю, Господь, а це все те, що ми переживаємо. Ви знаєте, коли ми проходимо бурю, ми переживаємо той самий сильний вітер. Ми переживаємо той самий такий шторм в обличчя. Ми переживаємо цю темноту. Здається, нікого нема поруч. Ми переживаємо цю сильну втому боротися з чимось. І я думаю, як оце просто словник цього, значення слова, він співпадає з нашими життєвими бурями. Море також є дуже величезним біблійним символом. Воно є це щось таке неприборкане, велике. І
Мені дуже подобалося, недавно група співала пісню, і там такі слова були чудові. «Скільки раз, мій Господь, ти мене підіймав, скільки раз мені руку свою ти давав, скільки раз ти до мене любов проявляв, скільки раз у зголів я постелі стояв, скільки раз серце біль ти нестерпний знімав, в дні скорботи потішити ти мене скільки раз, і не відував ти у самотності час». І оця тема, я вважаю, що вона буде актуальною і збудовуючою сьогодні для всіх нас. Ви знаєте, зараз неможливо включити новин, радіо, що би не включив, щоб ви не чули якогось страхіття. Там вже затопило, спасають людей, вивозять. Там пожари вивозять. Там стрілянина була якась в школі, і загинуло багато діток. Неможливо включити, щоб не було якихось біди і нещастя. Ви знаєте, я трошечки цікавлюсь іноді політикою, щоб просто знати, в чому ми живемо, і який час зараз, і що нас чекає. І самі політики говорять, що зараз 24-й рік буде найважчим роком, який вони тільки були в Америці. Я не знаю, що вони готують для нас, але Господь має для нас щось приготоване. І ви знаєте, я вважаю, що як зараз, як ніколи, ми повинні мати оцю олію. Ми повинні, як ніколи, готуватися до того. Через те, що воно буде щось. Нехай це не буде 24-й рік. Я думаю, це все не дарма було. Навіть я не хочу вдавати сьогодні про політику. Але не дарма воно навіть було оце, знаєте, таке повністю по всій Америці, щоб провірялися зв'язок. Це не було даремно. Щось готується. Але я знаю, що Господь має для нас приготовлене своє. Я знаю, що ворог готує. Він готує, щоб останній час звести. Але я знаю, що штормами, над всіма штормами, керує наш Господь. І Він буде там з нами, через що б ми не проходили. Я не знаю вашої долі, я не знаю вашого життя. Я не знаю, з чим ви зараз стикаєтесь, через що ви проходите. Чи ви проходите через біль, чи ви проходите через випробування, чи ви проходите через страждання і за дітей, через якісь неприємності і за чоловіка, чи у вас якась криза фінансова, криза по здоров'ю. Я не знаю, в кожного у нас своє життя, але я знаю, що кожне це, кожне одне знає ваш Господь. Кожен ваш тягар, вашу сльозу знає ваш Господь. Я дивилася на історію про утихомилення бурі. Ви знаєте, в Біблії говориться, як ви знаєте, про декілька бурі. Але оце іменно історія про втихомлення бурі. Кажеться, що Господь стільки зробив чудес, вже учні бачили, як ви читали той розділ, там одне чудо за другим, одне за другим. І от вони всі пішли з лодку. І Христос сказав, каже, давайте переплинемо на другий берег. Вони сіли всі в лодку. І тут знялася буря. Ви знаєте, точно так, як в нашому житті. Є така пісня, що горе приходить, коли ти його не чекаєш. Ми не знаємо, коли приходить ця буря. Буря, вона переважно, так як в словнику, вона надходить несподівано. Це не є щось таке, що ми очікуємо, воно несподівано приходить. І от знялася сильний шторм бурі, велика буря. І от я так собі роздумувала над тою бурею, ви знаєте, і перше, що пише, що учні, Ісус спить. Сильна буря, велика буря. А Ісус спить. Ви знаєте, коли шторм на морі, це не просто таке щось тихеньке. Це корабль, він просто рухається настільки всі сторони, що це не будеш так просто мирно спати. І це сильний вітер, можливо, сильний дощ, це розбудить людину. Ісус спить. І от учні приходять до Ісуса з величезним страхом. І ми говоримо про учнів, які вони були вже рибаки професійні. Це не було щось таке один, вони один раз вийшли на море, вони не знають, як з цим боротися. Це була, значить, дуже сильна стихія, дуже сильний шторм, раз навіть налякало оцих таких професійних рибаків. І вони прибігають до Ісуса, Господи, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Ви знаєте, і іноді я так дивлюсь в нашому житті, коли у нас дуже сильний шторм, ми кидаємо звинувачення Ісусу. Господи, чи тобі байдуже, ми гинемо, чи тобі байдуже воно? І от подивіться реакцію Ісуса. Якщо взяти просто людину, яка спить, і ви прибігаєте до людини, яка спить, наприклад, тату, чи тобі байдуже, ми гинемо? Він зривається, що він буде питати, що сталося? Так, реакція вашого батька, мами. Вона буде, що сталося, як тобі просто кажуть, ми гинемо. Що сталося?
Ну, Ісус знав, що сталося. Він не питався їх, що сталося. Він зупинив бурю, утихомирив бурю. І питання в нього було до них одне. Чого ви полохливі? Чого ви боїтеся? Чого ви злякалися? Не було чому? Що сталося? Як то почалося? Що було? Чому ви полохливі? І от човен. Ви задавали собі колись питання, дивіться. Човен, невеликий човен пливе на океані. Скільки води в океані? Маленький човен. І він не тонеть. Він не тонеть. І ви знаєте, до якого часу він не тонеть? Він не тоне до того часу, поки туди не попадає вода. Наше життя, воно постійно має якісь проблеми, якісь хвилювання, якісь тривоги. Ми оточені тим. Но до того часу, поки ми не дозволимо світові, водові, воді, переживанню війти в наш човен, ми не тонемо. І ми починаємо тонути, Господи, чи тобі байдуже, тільки тоді, коли ми дозволимо цим переживанням війти. Ми дозволимо, ми дивимося на цю стихію, ми дивимося на світ, ми дивимося, як все бурлить. І ми забуваємо, що перед нами є Господь. Ми дивимося, як страшно кругом. Але чого ви боїтеся? Біблійний принцип, він завжди був справедливий, він завжди відноситься і до нас. Ми здаємося, це було колись, це було не зараз. Але саме головне по Біблії було, Господь завжди казав, не бійся, не бійся, не бійся. В різних випадках життя він завжди казав, не бійся. Але, знаєте, не так легко. Що робити, коли в дім стукає біль? Коли серце розривається від болю, від страждання? Коли вже настільки важко, що неможливо піднятися? Ти молишся, ти стоїш, ти кричиш до Господа. Що нам робити тоді? А тоді треба йти тільки до одне. У нас немає виходу, у нас йти до одного. Того, який сказав штормам, сказав зупинитися, вони зупинилися. Шторми, іноді люди кажуть, сталося в житті, не було Господа. Но шторм прийшов тоді в життя учнів, коли Ісус був в лодці. Він був разом з ними, він був тоді. І тоді прийшов шторм, прийшов їхнє життя. Одне учні не звернули увагу, коли Ісус їм сказав, що в нього був план. Він сказав, давайте переплинемо. Коли вони сідали в лодку, вони не зауважили, що Ісус сказав, давайте переплинемо на другий берег. Господа вже був план. В Ісуса був план переплинути на другий берег. Учні налякалися. Господь не сказав, що вони переплинуть так просто, легко, що ніякого шторму не було. Ви знаєте, такі слова. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Христос ніколи не сказав, що їх не буде. Ніколи не сказав, що ми так легко будемо проходити. Цього ніколи не було сказано. Ви знаєте, я багато чого не розумію. Я багато чого не розумію, чому іноді залишаються діти сиротами. Я не можу пояснити, чому є війна. Я не можу пояснити, чому помирають матері. Я не можу пояснити, чому на війні помирають батьки. Я не можу цього пояснити. Але знаєте, в Біблії пише, очі Господні на праведних, уші ж Його на їхній зойк. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь і з усіх утисків їхніх визволяє їх. Їх чує Господь, утиски, зойки. Я недавно прочитала один вірш, я так думаю, от Господь сказав, коли праведні кличуть. Оце слово, знаєте, праведний. Воно дуже таке велике і розширене, праведний. І я недавно прочитала вірш один, і мені здається, воно дуже має роз'яснення оце слово праведності. Бути вище болю, вище мук, бути вище всіх образ на світі, не міняти совість на лахміття, у журбі не опускати рук, бути вище осудів людських, бути вище над усі прокляття, роздирати ненависть на шмаття і не говорити слів гірких. Бути вище злості і брехні, бути вище зради, вище люті,
не будити в пам'яті забути, гордості щораз сказати ні, бути вище заздрощів низьких, бути вище правил непристойних і життя проводити достойно, досягати перемог святих, бути вище наклепів усіх, бути вище чорного болота, розправляти крила для польоту, інших не судити за їх гріх, бути вище помсти і спокус, і хитких гріховних п'єдесталів, а до зла носити серце сталі, сіяти любов, лищив Ісус, бути вище. Ви знаєте, воно так іноді нелегко, так хочеться ту гордість свою появити, так хочеться показати щось, так хочеться сказати, кульнути, вболіти, воно набагато легше, а от проявити ту любов, прикусити іноді того язика. Ви знаєте, навіть психологи говорять, коли тебе розстроїло щось, 20 хвилин не говори, бо через 20 хвилин ти вже будеш по-іншому думати. Психологи, невіруючі люди. Но Господь нам завжди каже, що покривати любов'ю. Оця святість, цю праведність. Ви знаєте, коли я читала цю історію про бурю, як ми говорили, що саме цікаво, лодка дуже хиталася, все дуже бурлило, все дуже бігло, дощ був, буря була. Я не знаю, чи іменно дощ там не каже. Ну, шторм, переважно він іде з великим дощом, іноді йде без, але не як би там не було. Він був дуже сильний, бо учні злякалися. І вони його не розбудили. Але коли учні почали кричати, «Господи, чи тобі байдуже?» Ваш крик до Господа – це те, що розбудить Ісуса. Ваше серце, яке кричить до Господа – це те, що буде. Це те, що зупиняє бурю. Це те, що йде туди. Там, де є спасіння, де є помилування. Там, де є наше спасіння. Я не знаю, яка буря в житті кожного прийде. Буря смерті рідного, буря хвороби, чи буря того, що ви втратите роботу, чи буря того, що нема фінансів. Я не знаю. Ви знаєте, я ще один такий вірш прочитала. І він мені дуже глибокий. Він є на англійській мові. У мене акцент, я від нього нікуди не піду. Але він настільки глибокий англійський вірш. І воно говорить: «My father's way may twist and turn. My heart may break and ache. But in my soul I'm glad I know he never makes mistakes. My cherished plans may go astray, my hopes may fade away, but still I'll trust my Lord to lead, for he doth know the way. Though night be dark, and it may seem that day will never break, I'll pin my faith, my all in him, he maketh no mistake. There's so much now I cannot see, my eyesight so far to dim, but come that way may, I'll simply trust, and I'll leave it all to him. For by and by, the mist will lift, and plain it all he'll make. Through all that way, though dark to me, he made not one mistake». Я його трошечки переклала. Звичайно, що я не переклала його, але... Дорога мого Отця може крутитися і повертатись, моє серце може боліти і зжиматись, але в душі моїй я радий, бо знаю, він не може помилятись. Мої заповітні плани можуть розбитись, мої надії можуть погаситись, але все одно моєму Господу я буду довірятись, бо лише він вів, бо він не може помилитись. Ніч може бути темною і може здати, що день ніколи не проб'ється, але свою віру і всю біль свою до ніг нього я покладу, бо знаю, він не помилиться. Цього всього зараз бачити я не можу, мій зір занадто бідний, але щоб не сталося, я все одно йому лиш буду довірятись, бо він є вірний. І день прийде, і біль мою він все ж зніме, і поступово весь цей туман розсіється. І я побачила лише одне, на усіх низинах мого життя він жодний раз не помилився. Ми не знаємо, чому в житті стається так, але ми знаємо того, хто ніколи не помилиться. Я дивилась на таких два види бурі. Бурі різні бувають в житті.
І я одне прошу вас, сестри, ніколи не шукати, яка буря проходить в чиєму житті. Чи це буря по його вині, а може та жінка щось зробила, а може десь впала. Це не наша проблема, це не наша роль. Наша роль – молитися. Ви знаєте, я сьогодні хочу розглянути тільки так коротесненько дві маленьких бурі. У нас сьогодні дуже розширена програма, і я дуже швиденько стараюся. Шторм Йони. Є шторми, які ми викликаємо самі. Ми самі їх викликаємо своїм непослухом. Є шторми, коли ми не слухаємося. Шторм в Йоному житті був тоді, коли Йона не послухав те, що Господь просив. Він сказав йому йти проповідувати до Ніневі, але він рішив ні. Господь добрий, він помилує їх і так, я не буду цього. Він сам рішив. І тоді прийшов Господній шторм. Але ви знаєте, в Біблії пише, що озвався Господь із бурі до Іова і мовив. Коли був Іов, і Господь, коли він свою бурю переживав, Господь озвався і мовив. Оці два слова Господь говорить з бурі. Я не знаю, знову ж таки, яку бурю ви переживаєте, але я знаю, що через кожну бурю до вас говорить Господь. Я не знаю, що Він вам говорить. Це індивідуально. Між вами і Господом. Це не між вашими сестрами і з Господом. Це не між нами і вами. Це між вами і Господом. Причину кожного шторму ви знаєте самі. Це, чи це на славу Господню? Чи це на поправку дороги? Чи це на прославлення? Ви знаєте, ну є другий шторм. Як шторм був, коли Ісус Христос заснув, Він мав перебратися на другу сторону через те, що ви знаєте, там було два одержимих, яких ніхто не міг з ними справитися, два одержимих, і він їхав туди, щоб допомогти тим людям. І тоді вийшов диявол. Він не хоче, щоб ви робили добрих справ. Ви знаєте, коли людина щось собі намітить, або вона тільки намітить, ви знаєте, не буду цього більше робити, хочу покаятись в цьому, не хочу, або щось добре намітила, тоді встає диявол. Або він перепутає якісь слова, він дасть думку людям якісь іншим, він зробить щось, зробить хаос, або послає бурю. Щоб іноді зупинити людину. Зупинити від того, я чула свідоцтво, що людина, каже, хотіла покаятись. Але після того, як людина покаялась, почались такі шторми, що людина злякалася і пішла назад в світ. Він каже, я не переживав таких штормів, коли я був у світі. Але коли я покаюся, я почав переживати такі шторми. Іноді ворогу невигідно. Йому невигідно, коли ви починаєте стремитись до добра. І оці два шторми, маленькі такі шторми я хотіла розглянути. Шторм Йони, який сам на себе накликав шторм. І шторм, який диявол навів через те, що заборонити вам щось. Але є різні. І так, як я сказала, ви самі оприділите. Кожен оприділяє сам. Але оце святість, ця праведність. Стремімося до нього. Ви знаєте, обідати людину легко. Зробити погано легко. Піти проти совісті легко. Але пам'ятайте, що кожен раз, як ви то робите, дійсно, не тому, що ви помолилися, не тому, що ви не хотіли, щось вирвали, зробилось, ні. Але як ви це робите, іменно тому, що ви так продумали. Кожен раз ви забираєте благословіння. Кожен раз ви від себе забираєте благословіння. І чи воно варта? Чи варта хвилина гордості благословіння вашої сім'ї, ваших дітей? Чи варта якась одна маленька неприємність, що ви зробите, вона чи вартує? Чи вартує те, що ви підете проти своєї совісті? Те благословіння, яке тебе втратити. Ви знаєте, Господь, Він є дуже суверенний. І оцей закон сідьби і жатви, він дуже сильно існує. Він існує в вашому житті, він існує в моєму житті. І він буде, він не про мене. Ви кожен раз, Господь сказав, що з лукавим я поступаю по лукавому. З лукавим по лукавому. І я не знаю, коли ви будете жати, коли я буду жати, але ми кожен будемо жати своє. Все те, що ми посіяли, ми будемо жати. Як ми посіяли добро, ми пожнемо добро. Ми посіяли благословіння, ми пожнемо благословіння. Одна, я ж одною жінкою говорила, вона каже, я помогла колись, приходить до мене жінка і каже, я так тебе довго розшукувала, я хотіла тобі подякувати. Вона каже, за що? Вона каже, 30 років тому назад в мене була операція.
Каже, я не мала грошей зовсім. Каже, ти мені тоді вислала. Вона каже, я не пам'ятаю того. Я взагалі того не пам'ятаю, що я то робила. 30 років. Вона пам'ятала. Ви знаєте, коли Мордехея мали повішати, тоді сон Господь забрав царя. І він згадав все те, що Мордехей зробив. Що колись Мордехей спас його. Ваше ні одне добре діло не пройде. Ні одне. Воно не про мене. Воно піде з вами. Воно буде в вашому житті тут переслідувати. Так само, як і погане. Так само, як і ця буря, ці шторми. Вони в вашому житті будуть. Вони в моєму житті. Вони в кожному житті. Вони є різні. Є сильні шторми, є легші шторми. Но воно штормить. І коли ви бачите, що буря в чиєму житті, не починайте шукати в чиєму житті проблеми. Ви не знаєте нічиєго життя. Ви не знаєте, як живе та людина. Ви не знаєте її діл. Ви не знаєте, чи вона пожинає плід свого, чогось нехорошого. Чи вона просто пожинає то, що в неї зараз з Господом є якісь справи. Чи вона просто хоче щось добро зробити. Я не знаю. Ну не судіть цього. Не шукайте причини. Причина є між кожним з вами і є між Господом. Він розбереться в всьому. Він во всьому знайде причину. Не ви. Це не наша роль на цій землі. Но наша роль – як ви бачите, що людина болить її, як вона плаче серцем, плаче душею, плачте з нею. Це і ваша роль. Ваша роль – склонитись на коліна і плакати з нею. Не осуждати, не шукати. Ви знаєте, ми люди настільки суб'єктивні, що в нас хороші люди – це ті, які роблять нам комплімент. А не хороші, як один раз ви нам сказали щось погане, все. І як тільки хтось сказав вам погане – і в житті тої людини все ж сталося. Отак. Це тому, он зробив це, на маєш. А якби це було з вашою дитиною, не дай Господь, з вашим рідним, чи ми б судили так одинаково? Чи ми б судили ту людину точно так, як ми легко судимо іншого? Як ми зразу знаємо причину, чому сталося з тою людиною? Не судіть, бо я вам гарантую, що ви причини ніколи не знаєте. Бо ви не знаєте до кінця думок людини. Ви знаєте, ми знаходимо місце, що Ісуса Христа, коли Ісус Христос докоряв людям. І ми знаємо, що це є наша частина також докорити. Но ми одне не забуваємо, що Христос знав думки. Він знав повністю серце людини. Він знав наміри людини. А ми не знаємо. Іноді поступок дійсно виглядає дуже поганим. Але там не була причина зробити його поганим. Іноді воно просто виходить погано. Ти ніколи не планував, ти ніколи не думав так зробити, це не був твій намір. Але воно так вийшло. І людина жаліє, людина шкодує, думає, як воно так вийшло, я не хотів того. Ну, знає Господь, ваше кожне серце знає Господь. Але знаєте, яка привілея вас всіх, матерів, дружин? Вас є величезна привілея. Вас є то, що, як би не було, ви маєте вплив на вашу сім'ю. І чим ви будете годувати вашу сім'ю, тим воно буде. Ви маєте, мені колись бабця казала, я ніколи не перевіряла цього, але бабця казала, якщо вода капає навіть на камінь, вона зробить там дирочку. Вода і камінь. Якщо капає на камінь, вона зробить дирочку. І ви маєте цю привілею капати. І що ви капаєте вашим дітям, то воно буде. Чи ви капаєте постійний осуд? Ви підливаєте одне одному, так, то зробив, так, він недобрий, давайте, та, а як то так? А ти чого будеш терпіти? А ти як? Чи ви капаєте? Ми не знаємо, що він зробив. Але ми будемо відповідати перед Господом, що ми зробили. І якщо ця буря прийде, як Йони, через те, що ми не послухались, прийде буря за наші вчинки. Не за вчинки тої людини, а прийде буря за наші вчинки. Кожен з нас знає. Він знає, що він переживає. Він знає, як він переживає. І як пройти бурю. І ми не пройдемо. В Біблії написано, що закинув, там, коли апостол, вони перебиралися на другу сторону і сказали, що давайте закинемо якір. Слова такі з Біблії. Тоді, побоюючись, щоб не наскочити десь на якісь підводні скелі, ми кинули 4 котви з корми і вичікували, що настане день. Тоді дуже багато було шторму, там було декілька тижнів, вони боролися з тим штормом, вони ніяк не могли вийти з того, вони думали всі, що вони загинуть. І от вони вирішили кинути 4 ковти. І ви знаєте, оцих 4 ковти нам потрібно кинути. Це є 4 ковти. Слово Боже, прославлення,
прохильність в молитві і сила Святого Духа. Без цих ми ніколи не пройдемо ні одного шторму. Боже Слово, без того, що ми не знаємо Боже Слово, ми не можемо знати. Ми не будемо знати, що Господь сказав, не бійся, я з тобою, якщо ми не прочитаємо його. Ми не будемо знати Слова Божого, ми не маємо підстави. Прохильність в молитві, без молитви – це саме наша така зброя, найсильніша зброя, яка найбільше стається тільки по цій зброї, це зброї молитви, сили Святого Духа. Без Святого Духа ми не пройдемо ні одну бурю, бо нам потрібна сила. Щоб пройти бурю, нам потрібна олива, нам потрібний запас, щоб бачити тільки тоді в сильній бурі Христа. І ви знаєте, що найважче в бурі? Найважче в бурі – це дякувати Господу. Найважче в бурі, коли буря тебе б'є, коли штормить зі всіх сторін, найважче є дякувати. Найважче знайти щось добре, щоб дякувати в тому, і знати, що в Господа є план перебратися на другу сторону. Він і має план для вас. І найважче – це дякувати Йому. Дякувати, не знаючи, що завтра буде. Дякувати, коли тобі больно. Дякувати, коли тебе розриває на всі сторони, тебе серце болить. Дякуйте Йому. В цьому всьому, закінчуючи і скорочуючи, я хочу вам залишити просто одну думку. Зосереджуйтеся на тому, що визначає ваш спокій. На чому ви будете зосереджувати свою увагу, на таке буде ваше життя. Як ви будете зосереджувати свою увагу на Господі, як ви будете зосереджувати свою увагу на Слові Божому, як ви будете зосереджувати свою увагу на доброму, так воно і буде. Як ви будете вдаватися в страхи, як ви будете включати постійно щось, якісь жахи, чим ви будете кормити свою душу, так воно буде. Зосереджуйте свою увагу на Христі. І коли ви годуєте своє серце, розум і тіло чимось добрим, те саме воно буде там. Якщо ви годуєте ваш розум і тіло, що Господь завжди з вами, Він завжди буде з вами. Нехай Господь благословить. Амінь. Встанемо всі для загального співу, будь ласка. Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх. Дякую!
вже недалеко, той берег надії, хоча перешкоди на шляху ці встають, та вже недалеко, той берег Христа, той берег надії, той берег життя. Це шлях цей тернистий, цей шлях, що веде на святі небеса. Та вже недалеко той берег надій, той берег спокою Ісуса Христа. Який стосується сьогоднішньої теми, які бурі і шторми не траплялися б у нашому житті, добре, щоб ми завжди йшли до того, хто підкріпляє і хто дає нам силу, щоб були близькі з нашим Господом, який є цілюще джерело, а з ним завжди добре і легко. Добре з Господом, як добре жити з Господом. Цього не зрозумієш просто так. Це треба пережити серцем, розумом, в молитві, на колінах, у сльозах. Добре з Господом не тільки, коли добре, не лише тоді, коли благословіння є, але й тоді, коли не в перший раз, а вкотре життя безжалісно, без перестанку б'є. Тоді, Господь, єдина є відрада, коли за хмарами не видно вже мети, коли втрачаю друга, коли зрада, аби у мене залишився ти. Це не...
аби лиш ти, Господь мій, залишився, з тобою я усе переживу, і я б не впала, якби світ весь похитнувся, тому що я живу, тобою лиш живу. Я все переживу, і біль, і розлуку, і зраду, і страждання, і плітки, коли до найдорожчого протягнуть руку, аби у мене залишився ти. Це не прості слова чи вислови крилаті, це все моє життя, моє єство. Лиш Господом одним у світі я багата, він пастир мій, цілюще джерело. Ви думаєте, мені добре з Богом, тоді лиш як Господь мені дає, коли він іде зі мною крок за кроком, зціляє, милує, благословіння лє. Але Господь мені і часто дорікає, він б'є мене, як батько добре б'є, не тільки як дитя мале плекає, але й веде, долинами плачу веде. Господь тоді стає все ще більш дорожчий, рідніший, ближчий над усе. Коли із ним я йду на хрест Голгофський, коли долинами він на руках несе, коли він б'є, а потім рану залікує, коли своєю волею вершить усе, коли він плавить, чистить і шліфує, коли прощає, піднімає до небес. Добре з Господом, як добре жити з Господом, цього не зрозумієш просто так, це треба пережити серцем, розумом. У молитві, на колінах, у сльозах. Добре з Господом, як добре жити з Господом, з його джерел душа живі потоки п'є, багато є божків під неба простором, але з таким, як мій Бог, добре жити є. Амінь. Ти моя втіха, світло моє, переживу я з тобою лихо, ти в мене є. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію. Бути з тобою, то моя мрія на небесах. Все переможу і не злякаю, всі мені твоє не цураю. Знаю про те, що мене чекаєш ти. Небеса. Господи Боже, без тебе я втрачаю спокій. Завжди твоя порада, треба пастирю мій. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю і все зумію. Бути з тобою, то моя мрія на небеса. Переможу і не злякаю, всі мені твоє не цураю, знаю про те, що мене чекаєш ти, небеса. В житті робила де був мій шлях, пламенем вічний вогні горіла, ти мене спас. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію. Бути з тобою, то моя мрія на небе.
твого я не цураюсь, знаю про те, що мене чекаєш ти, небеса. Моє натхнення, моя надія, все я знаю, все зумію, бути з тобою – це моя мрія на небеса. Все переможу і не злякаюсь, і мені твого я не цураюсь, знаю про те, що мене чекаєш ти, небеса. Ти в небеса, ти в небеса, ти в небеса. Слава Богу. Сьогодні я хотіла розказати вам про славу Божу, яку Бог явив у моєму житті. Коли я була вагітна з четвертою нашою донечкою Евеліною у 2020 році, і нас Бог, нашу сім'ю, провів через долину смерті. Я на 28-му тижні вагітності я почула, що я дуже все змучена, і в мене тяжко мені дихати. Але так як це вже в мене четвертя дитина була, я знаю, як попередні, що мені не були легкі вагітності, і ми з чоловіком не дуже звертали так особливо уваги на це. І коли 10 травня на День матері настільки мені стало погано, я почала задихатися, чоловік каже: вийди, Іра, на двір, туди-сюди, і мені все ставало поганіше. І настільки я вже сіла на крісло і похилилася, я вже зовсім дихати мені ставало дуже тяжко. І тоді я кажу: Вась, може, скажи, щоб твоя сестра прийшла, подивилася, може, тиск, я не знаю, що зі мною. І коли вона вже прийшла, я вже лежала повністю, і вона каже: Вась, викликаю скору, мене швидка забрала. І коли ось мені зробили кетське, мені поставили пульмонарі, емболізм – це коли тромб обривається з виносної вени, і він прямо мені пройшов через серце і застряг в легенях. І коли моя сестра до мене приходила і казала до мене: «You are lucky girl, you are alive!» І чоловіку мені сказали, що ми тепер маємо боротися за два життя, тому що мала в неї дитина, в неї в животі, і ми не знаємо, чи її спасати – що робити, чи дотягувати її, щоб вона родила. Але є сильна загроза для того, що вона, як буде родити сама, вона не виживе. І зараз, щоб вона родила, і кесарі теж мала її вероятність того, що дитина виживе. І я сказала: ні, я буду ходити, щоб дитина було все окей, щоб дитина вижила до останнього. І коли мене забрали в лікарню цих 5 днів, в неділю мене забрали в лікарню о 10 годині ранку, в понеділок мені дуже було погано, у вівторок мені вже настільки було приступи, CPR робили і все. Я подзвонила Васі і сказала: Вася, в мене вже немає шансу, я не вернусь додому, тому що в мене що 5 хвилин мене відкачують, мене, то я відходжу, то мені знову. І я сказала: в мене немає навіть шансу, того, що тоді було коронавірус, побачити і сказати дітям, що я помираю. Я подзвонила, я сказала: в мене немає. Вибач, я всіх просила пробачення, можливо, що я сказала, Бог мене забирає. Вася сказав: ні, не говори таке. Ми будемо молитися, і церква дуже молилася за мене. І так четвер вже мені стало трошки краще, вони сказали: ми відпускаємо тебе в лікарню, ми вже не можемо тебе так тримати довше в тебе, ми надіємося, що ти будеш вдома з цими апаратами. Я постійно ходила, міряла кисень, якщо я десь ставала в туалет, назад я могла вернутися, мене зразу брав приступ, я мусила, і не могла навіть
елементарні речі сама робити дома. І настільки, але все мені ставало краще, краще, церква молилася, і я вдома вже почала навіть до мейлбакс пройти, могла вернутися назад. І так як я була на розріджувальних в колах, я себе колола два рази в день в живіт, була тинер, і лікар сказав, що дуже треба слідкувати, щоб в мене не почалися спонтанні роди. Бо якщо почнуться спонтанні роди, то мала, в мене дуже кровотеча може початися, я можу не вижити. І в 36 тижнів так стало, що я пішла на провірятність знову так регулярно. І вони сказали, мій лікар каже, ти родиш, як ти в схватки, ти відкрита. І настільки вони все були розраховані, що я маю там доходити до 39 тижнів, і я маю в реанімації родити, і все було як в них по плану. Але так сталося, що в 36 тижнів, і тут я почала з мене спонтанні роди. Але так ми бачили Божу руку, і в мене такий страх почався, дуже страх сильний. Але я почала молитись на мовах, і мені... на мовах почала, і цей страх почав удалятися. І коли мені я в лікарні вже сказали, йдемо в реанімацію, ти будеш родити. І я одне проговорила, не умру, а буду жити, звіщати діла Господні. І настільки ми бачили руку Божу, їм зупинили, їм лікарі вдалося зупинити мої роди одного дня, щоб зупинити, потім, щоб вивести з мене оцей blood thinner, розліджувальний кров, і щоб мене підготувати до родів. І слава Богу, я родила в 36 тижнів 6 паунтів Евеліну, і так Бог дав чудним, в неї все було легені відкрите повністю. Ми за пару днів пішли додому. Настільки ми бачили в цьому Божу руку, стільки весь час, цих 8 тижнів, я ходила, я деколи боялася вдома сама бути, що цих вісім тижнів, від скільки часу мені обірвався тромб, і поки я родила, я деколи боялася, але настільки цей страх мені допомагав удаляти, тому що я молилась на мовах, і оцей вірш з псалма 117-го «Не умру, а буду жити і звіщати діла Господні». І дякуємо Богу за його велику любов до нас. В житті ти не блукав, куди б не повертала доля. Ти знай, Господь тебе прийняв, Він завжди поруч із тобою. Завжди тобі усе простить, Його любов рятує світ. Своє життя Йому ти знай, забудь яких обставин, через молитву перед сном відомі думки Богу стануть. Проси, і буде все дано, повір, знайдеш в душі Його. Молитва не
слава Богу, стрички. Хочу також поділитися своєю історією. Вона нас свіжа, за яке чудо нам Бог зробив для нашої сім'ї. Я була вагітна, остання вагітність мене проходила дуже добре. І коли я пішла в лікарню на 17-му тижні, мені там сказали, що я вагітна двійнею. Для мене це було дуже несподівано, так як, ну, як завжди, в мене була вагітність, це вже була 6-та вагітність. І тут двоє діток, але через деякий час я почула іншу новину, що в мене дуже складна вагітність. І вона є дуже непроста. І так як в мене дві дитинки, і ділять одну плаценту, і розташовані дуже неправильно, як на їхній медицинський погляд було. Вони мені сказали так, що тут нема шансів, що ці дві дитинки будуть живі. Або одна помре, а потім інша, або одночасно двоє помруть. Но жити вони точно не будуть. Так вони дивилися мене дві години. І ще плюс вони мені сказали, що в мене одна поповина для двох діток, що вони не могли знайти другої поповинки. Потім, виходить, дві години вони мене сканірували, дивились, потім сказали, у нас тут в офісі, типа, простий, просте УЗІ, тобі потрібно зробити великий, ну, типа, в другому офісі, типа, там, де більш професійно. Через пару днів вони мені назначили друге УЗІ, і, виходить, за два дні до того УЗІ мені приснився сон, що жінка стоїть з такою великою змією, а я біля неї прохожу, вона мені, типа, в живіт тої змією. А я, типа, до неї кажу, що ти робиш? Там в мене дітки. Тепер кажу, я не знаю, що буде з одною дитиною. У мене якась в сні була дуже велика тривога за одну дитинку. За другу, типу, все добре, а за одну я дуже переживала. Я проснулася з того сну, і в мене дуже сильно серце калаталось. І одночасно моїх діточок билося теж серце дуже сильно, що я їх двох відчувала. До того часу, ну, що в мене, виходить, взагалі їх там не відчувала, що їх там двоє. Знала, що одна дитинка, а так, виходить, що я два серця чувствувала. І потім, виходить, коли я прийшла на наступне УЗІ, мені сказали, що потрібно одну дитинку удаляти, що треба одну дитинку вбити для того, щоб хоча б одна дитинка вижила. Я... Понятно, що я це робити не буду. Я їм сказала, що я цього не можу зробити. Бог дав два життя. Якщо вони мають жити, вони будуть двоє жити. А якщо має померти, то вони саме воно так станеться. Ну, я цього робити не буду. Ну, вони мені, виходить, кожного разу, десь два місяці пиші, одне те саме говорили, що тобі треба одну дитинку забрати, тому що ти втратиш дві дитинки. Каже, ти не розумієш. Ти каже, не хочу одну, хоча б одну дитинку ставити. А я знала, що це дуже важко прийняти, що може навіть дві дитинки померти, навіть одна дитинка, тому що ми ж через це пройшли. У нас був один синочок помер, і я знала, що вони говорять, і через що мені прийдеться пройти, якщо навіть Бог допустить. Ну, ми молилися постійно, я виходила з тих УЗІ, мене постійно просто серце розривалося, я плакала, казала, Боже, якщо я ще раз маю пройти через цю долину смерті, що ще одну дитинку чи дві, я буду ховати. Я не знаю, чи я це пройду. Але Бог, Бог милостивий. Кожного разу, коли вони говорили це, для мене було це дуже важко чути. Але всі за мене молилися. І одного разу, коли був спомин цій церкві, я в той момент, ну, перед тим суботу, собі вирішила, що я вийду, щоб за мене помолилися. І коли я буду приймати участь в спомині, я просто вірою прийму, що Бог ісцілить кров потік до тої дитинки, що буде дитинка жити. О, хай яка вона не буде, малесенька, ну, вона має вижити. І я з тою вірою тоді прийняла, пам'ятаю, ломання. Участвувала, Бог такою силою до мене приторкнувся, до мого серця, до моє тіло. Я просто настільки відчула його присутність і чувствувала просто свободу в серці. І віра така в мене стала якась дуже велика. І та зібрання я вийшла, всі за мене тут молилися, з оливою помазання.
І я теж дуже відчула силу Бога, яка була присутня на мені. І на наступному ЗІ, на другий день, в мене було знову ЗІ. І вони сказали, що як будто чуть-чуть покращився кровообіг до дитинки одної. А до другої дитинки було все добре. Це для одної дитинки, виходить, бо кровопотік поганий, і їй їжа це все дуже маленько постачалося, і вона, як по-їхньому, не мала рости. Вона мала бути дуже-дуже малесенькою. І в той період часу, той місяць, вона виросла набагато більше, ніж вони очікували. Через мене, виходить, кожного 2-3 дня мене було УЗІ. Вони наблюдали, дивились, і, виходить, через місяць наблюдень вони сказали, ця дитинка, каже, за цей місяць дуже підросла. Але вони мені ще говорили, що я саме довше їх зможу приносити, це 25 тижнів. На 25-му тижні вони або народяться, або помирають. Або одна дитинка помре, а я це не відчую, і друга помре. Або якщо навіть стане спонтанні роди, то одна дитинка народиться, а друга при родах помре. Ну, вони не давали жодного. Постійно це так мені говорили, давали шансу, що хоч одна буде дитинка жити. І потім я почала молитися за лікарів. Просто мені прийшло, що треба молитися за лікарів, щоб я хоча б просто відчула їхню якусь підтримку, що вони зацікавлені, щоб мої дітки, взагалі, навіть якщо я їх зможу народити, щоб вони помогли, типу, щоб вони родилися, і вони їх зробили для того все, щоб вони могли жити. І я почала молитися, кажу, Боже, пішли мені хоч одного лікаря, який мене підтримає. А не кожен раз я виходжу розбита. Розбита від того, від їхніх слів, хоч я знаю, що тільки рішення за тобою, але коли це все проходить через мене, через мій розум, і мені потім дуже важко, мені живіт болів, мене якісь ватки проходили. І я, мені ж здавалося, що вони мені говорять правду. Потім Бог післав мені одну, дав один раз. Це була один раз та лікар. Вона просто мені сказала, що там, як в тебе діла, як твоя вагітність проходить. У мене таке враження склалося, що вона як будто не в курсі моєї вагітності. І я їй почала розказувати. Кажу, що мені отак кажуть. Кажуть, що треба дитинку одну вбити. А вона мені каже, а як так? Каже, то що ж, каже, вже 18 тижнів. Каже, як можна, каже, дитинку вбивати на такому терміні? Каже, щоб не було, ти, каже, ні на що не соглашайся. Я кажу, я не соглашаюсь, кажу, просто мені дуже важко від цього. Я вже думаю міняти офіс лікарів, бо мені здається, що тут мене просто хочуть, щоб мої дітки повмирали. Вона почала казати, каже, ну, почала вибачатися, казати, каже, я навіть за тебе буду молитися, каже, все буде у вас добре, каже, не треба, каже, міняти офіс, все буде добре, каже, тут не, ну, типу, не діло в лікарях, каже, в тебе, каже, є справді дуже складна вагітність, в тебе поганий кровопотік до дитинки, каже, що хоч може бути, вони просто, каже, ну, думають, що це краще буде, щоб одну дитинку спасти, так вони, типу, говорять. Але, каже, на це не треба йти. І потім, так Бог дав, я виносила наших діточок до 32 тижня. Да, вони мені назначили на 32-му тижні кесарові розтин, так як вони мені казали, що я не можу в ніякому разі родити сама. Ну, я за це теж молилася, так як я розуміла, якщо мене прокисарять, дітки будуть на 32-му тижні, народяться, будуть дуже малесенькі, вони будуть лежати в лікарні, а я вдома. І виходить, що мені прийдеться до них їздити, і я не зможу до них так їздити, так як після кесарського, якщо я би народила природнім шляхом. Я за це молилася, сказала, Боже, якщо я можу сама народити, зроби так, склади такі обставини, щоб вони мені дали, щоб вони мені самі предложили самі народити, щоб не я була ініціатором, бо я не знала, як може все повернутися. І виходить, що за 2 дні до кесарового вони мені предложили, кажуть, так як зараз УЗІ все добре, і по дітках все добре, вони правильно розташовані, ти, каже, можеш попробувати сама народити. Вже з 20% вони мені давали, що я можу тільки сама народити, то зараз вони сказали, 80% ти сама народиш, а 20% що ти не зможеш народити. І Бог так дав, я сама народила здоровеньких діточок, дві дитинки при народженні заплакали, їм не треба був кисень,
правда, одній більшенькій на сутки ставили чуть-чуть кисень, щоб, бо вона їй важче було справлятися з диханням. А ця дівчинка, Азалія, малесенька, яка мала народитися 500 грам, вона народилася 1,478 кг. І вона, не треба їй було ні кисню, вона повністю здоровенька. І слава Богу за те, що мої дітки пропили в ніг, і мені тільки всього-навсього один місяць а мали бути до їхнього народження, як до 9 місяців. Тобто 2 місяці, а навіть більше. І зараз вони вже вдома, здорові, дві дівчатки. І слава Богу за це. Слава Богу. Дякую за ваші молитви. Я знаю, що всі молилися за мене. І в групі писали, і всі підтримували. Дуже багато жінок мені писало. І славлю Бога за це, і за вас дякую. Час в житті і затремтить серденько у мені, то знов покличу, батько, я тебе, ти допоможеш, вірю, все пройде, бо тільки ти один такий, в тобі одній є сила, що проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, що пройти, в твоїй крові усе є для мене, о, як щасливо, що відкрив це мені, і знову віра окриляє мене. Шепочу обітниці твої, ти сильний Бог, я вірю, все мене, в твоїх руках є кожний подих мій. Ісусе, ти один такий, тобі однім є сила все пройти, в твоїй крові усе є для мене. Щаслива, що відкрив це мені. Я вдячна, Боже, за довинний час, там так близько, Отче, ти до нас, ти не залишиш, вірю, все пройде, і знову пісня в серці оживе, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти, і серцю ти говориш, вірю, проблеми всі твої поніс. Ісусе, ти один такий, в тобі однім є сила все пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені, я вірю в те, що все пройти.
почала говорити. Але так одна сестра розказала, друга сестра розказала. І я так подумала, да, великий Бог, чудний Бог. Нема слів віддячитись Богу. Я як вийшла замуж, пройшла там, була у больниці. Вони сказали, що в мене не робить клапан один від серця, тобі не можна рожати. Ти вмреш, тобі не можна, це ж не кашель, це серце. Ну, більше я не ходила до них, але Бог поміг 10 діточок родити. Слава Богу! Чи воно було дійсно так, чи не було, я й дотепер не знаю. Ну, вони пугали, не дозволяли в той час. Приходили ставати на, як кажуть, вже в декрет, то просто їх носило по кабінеті, оту, що приймала мене, носило. Я виділа, як ворог нею робив, вона закривала вікна, відкривала двері. Не могла, вони такі були сердиті, що ми віруючі приходили, стільки дітей родили. І говорили, ось цей раз, каже, ми вже тобі поставимо, ти більше не будеш родити. І я лише молилася і молилася. І знала я, що молитва є у церкві, у першій годині, моляться за нужди. І я так просила, Господи, тепер народ молиться за нас, за мене, за всіх больних, поможи. І так Господь помагав, що вони не могли до мого тіла якби доторкнутися. Слава Богу! Хочу сказати, що йой, вибачте, я ніколи ніде не нічого не розказувала. Коли мені було 2 роки, моїй сестрі було 2 роки більше, то значить їй 4 було. Братик родився 2 неділі. Батька нашого забрали у тюрму. Батько 5 років був в тюрмі. Мама лишилася з 5 дітьми. Важко було, сестри, важко було. Ні їсти, ні тепла, нічого. Прийшли з села, забрали усе з хати. Лишили нас голих. Але браті і сестри приносили нам одежу, і ми так виростали у чужій одежі, в чужій обуві. Так трудно було. Мати робила на фермі. Вона ранком йшла, в обід ходила, вечором ходила, прибігала додому, ми голодні. Старші ходили у школу, я з братом вдома, ховалися, боялися, замерзали. Трудно було. І одного разу мама прийшла, почала там варити їсти. Він на печку, таку, ви знаєте, то колись був шпаргата, тому печка. То так холодно було спати, що ми клали стіл на кроваті, на ту печку, і всі в кучу, щоб гріли одних одних. Як приходили з школи брат, сестру, вони йшли в ліс, недалеко був ліс, приносили дрова, і так ми гріли, так. Грілися, і так ми жили. І одного разу, коли мати варила нам їсти, цей мій брат виліз за котиком на печку туди, і котик через плиту перештре, і він за ним і в кип'яток. Весь кип'яток, я так помню той вечір. Сусіди прибігли, таке корито, насипили кисляка, і там його держали. І маму забрали в лікарню. Коли мама була в лікарні, там сказали, що там в тому куті, де ми живемо, хата горить. І мама така з ліжка бігла на дорогу. Вона думала, що це ми горимо. Її вже зловили, сказали, це не ваша, каже, хата, це других. Я хочу сказати, слава Богу, батько прийшов через 5 років, дали мене до чужої жінки, якби за свою. Він дуже жалів ту сестру, що вона сама жила, потеряла чоловіка на війні. І вона дуже мене тримала в дисципліні.
як я щось провинилася, хотіла дівчина, йшла гратися, приходила, вона клала зерно з кукурудзи, і мене на то зерно колінами клала. І вже дуже я мала страх від неї. Коли я знов провинилася, то я не прийшла до неї вже спати. Я пішла в ліс і спала. Я так почти неділю ходила лісами. Їла як сиру картошку у сусідів, брала з города, кукурудзу. Ну, потім вже я пішла як до її сестри, і та сестра її привела до неї. Скільки Бог хранив, халилуя, слава йому. Я так вдячна, що Бог так благословив життя. А найбільше, коли я вже вийшла замуж, заболіла чоловікова мама на рака. Тяжко було. Але браття приходили з причастю і сказали, що вона ісцілена. Я думаю, яка вона ісцілена, як вона лежить. У неї спухла рука, тут таке спухло, все з груді у неї таке все виходить. Ну яка ж вона ісцілена? Я не могла довіритись. Но болі у неї не було. Так Господь, у неї процес цей болізні проходив. Но болі Господь забрав. Я вже тоді зрозуміла, коли бачила, що другі сестри боліли, другі люди боліли, як то треба було колоти, як то було трудно. Слава Богу, то я б тому каялась, Господі, прости, бо я не розуміла, що це була твоя робота. Слава Богу. Ще би розказали, хватить. Хай Бог. Коли не стримаю сльозу і до землі без сил схиляюся, людей я кликати не йду, я тільки Господом втішаюся. Коли нема до кого йти, я, мов, на острові лишаюся, де безупинно йдуть душі, я тільки Господом втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Втішаюся, коли проходжу крізь пітьму, вночі сльозами заливаюся, я болі всі несу йому, і тільки Господом втішаюся. Коли доводиться йти і рідне пилом покривається, замкнувши двері на захід, я тільки Господом втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Втішаюся.
я не золота, і пелюстки землі торкаються, не сповнить душу пустота, я Господом моїм втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг і все вдався мені, коли я Господом втішаюся. Коли я Господом втішаюся. Ну, я хочу сказати трошки перед піснею. Я зовсім готувала другу пісню на сьогодні. Але я бачу, що ця конференція йде в такому одному стилі, в одній темі, і так Бог мене поводив за іншу пісню, яку я зовсім не планувала і не думала за неї. І в цій пісні є такі слова. І на світло те я додому йду, хоч на легкий шлях вірю, що дійду. І тут багато таких історій розказали, і воно дає надію, що Господь завжди нас чує, завжди близько. І всі бурі, які в нас є, навіть якщо вони закінчуються тим, що людина помирає, ми пройдемо з ним. А у
Всем привет! Привет, привет! Я хочу увидеть вашу улыбку. Тема очень серьезная, тема очень грустная, но мы должны не забывать в шторме жизни улыбаться. Правильно? Меня зовут Оля Одещенко. Я автор книги «Пазл Илюши», основатель служения «Открытое сердце», мама 4 деток, любимая жена у мужа, любимая дочь родителей из поколения праведников. Спасибо, Светочка, что пригласила просто послужить вам сегодня, друзья. Как сестра сказала, я готовила тему, но Света попросила меня больше поделиться свидетельством, жизненным опытом, пережитым. Я помню самый первый раз, когда меня просили делиться свидетельством, похоже, как девочки делились, молодые. Я не могу поверить, 6 деток, молодцы. Я помню, я говорила: «Господи, я не хочу вот эту всю боль рассказывать. Я просто не хочу. Я прожила, я просто хочу жить дальше и радоваться жизни». Но Бог мне проверил сердце: ты должна рассказывать людям все самое страшное, что ты прошла, и через твои истории я буду исцелять израненные сердца людей. И я вижу, среди вас есть молодые, я вижу, среди вас есть пожилые. Мне всего лишь 46. Я прожила эту часть, но до ваших лет еще не дожила. Но буду говорить из опыта, потому что уже есть какой-то опыт. И пока ты не переживешь, ты не поймешь. И пока ты всю жизнь не проживешь, ты много чего не узнаешь. Хочу спросить. Из моего понимания, шторм жизни – это не только болезнь, это не только смерть человека. Это может быть намного хуже, намного больше. Это, например, насилие, развод, потери бизнеса, банкротство, непослушные дети. Дети замуж выходят, женятся, ты отпускаешь. Неполадки какие-то. Это может быть много-много разных причин для шторма жизни. Могут быть маленькие, могут быть большие. Я хочу спросить, просто поднимите руку, когда вы проходили что-то в жизни, когда вы просто вопили к Богу. И знаете, есть жизненные ситуации, о чем ты можешь говорить, и есть жизненные ситуации, которые ты не можешь рассказывать людям, тебе стыдно, это позор. Но есть безобидные ситуации, которыми ты можешь делиться. И я коротко расскажу свою историю. Я привезла вам мою книгу, вы можете все прочитать в книге. Подробно. Я писала эту книгу 7 лет, так исцелялось мое сердце и все чувства на бумаге. Книга пропитана слезами, она помогает исцелить душевные раны, найти ответы на вопросы и подняться в жизни и дальше жить. 2007 год.
Как я уже сказала, я из поколения верующих. У мамы, папы нас 10. Дедушки пастыри церкви. И к маме уже говорила, ты же была самая послушная. Я замуж вышла, трое деток у нас. Мы всегда с детками становились перед сном на молитву. И муж произнес такую молитву. Он тоже из поколения праведников. И он говорит, Господи, я устал быть теплым христианином. Мы все ходим в церковь. Иногда мы видим то, что нам не нравится. И после одного из братских собраний он пришел, и это была его молитва. Я, говорит, не хочу играть в церковь, я не хочу быть просто теплым христианином. Я, говорит, хочу познать тебе реально. Я хочу знать, кто ты есть, живой, реальный Бог. И, говорит, пошли мне в жизни такую ситуацию, которая покажет мне, кто ты есть, живой, реальный Бог. И это была настолько искренняя молитва, а я это все услышала, и у меня дрожь по телу. Я просто думаю, о чем он молится, чего он просит. Я просто прочувствовала, что что-то ужасно произойдет. Ну, думаю, ну он же знает, чего просит. Я мужа люблю. Ну, такая была молитва у нас. Проходит пару лет. Сначала были финансовые трудности, потом физические. А потом я забеременела 4-м ребенком, и левая часть сердца не развивалась. Тоже было двое. Один ребеночек умер, а второй, левая часть, не развивалась. Предлагали аборт специалисты, говорили, ребенок жить не будет, а давали 1% шансов на жизнь. Знаете, но не описать те моменты, когда ты услышал эту новость. А это может быть разная новость. Это могут сказать, у тебя там страшная болезнь, или твой сын разбился на мотоцикле, или еще что-нибудь, да? Мне было 32 года. Когда мне это сказали, я помню, я вышла от доктора, руки трусятся, руки просто онемели, я вся побелела, меня в пот бросило, и звоню мужу, я говорю, вот такая новость у нас. Он меня как-то успокаивал, я дороги не вижу, мне надо было ехать детей забирать. И первый вопрос, друзья, какой у нас первый вопрос к Богу? За что? Нас научили, что Бог наказывает, да? За что? Почему? Почему я? Почему ребенок? И вообще, что происходит? И история, конечно, длилась долго. Каждый день нес свой шторм. Это не просто один шторм, это шторм за штормом. А, знаете, что было больно? Очень больно. Я не была к этому готова. Я вот смотрю на молодых, и я рада, что вы слышите эти истории, эти конференции вы проводите. Я не была к этому готова. Я звоню пастору, говорю, молитесь, у нас вот такие проблемы. И говорят, приедьте для беседы. Я никогда не сталкивалась с елеем помазания. Я никогда не сталкивалась с такой смертельной болезнью. Я ожидала, что за нас помолятся, помажут елеем, как-то ободрят. Но мы этого не получили. Нам сказали, что разбирайтесь, где вы нагрешили. Бог не дает больных детей верующим людям. Бог вас наказывает. Это было настолько больно слышать. Я не хотела ни в церковь возвращаться. Я не хотела этих людей видеть. И уже вместо того, чтобы кричать, Господи, исцели, помоги, я кричала, Боже, за что ты меня наказываешь? Ребенок родился с 1% шансов на жизнь. И опять они приходят и говорят, разреши ему умереть перед родами. И потому что кесарево – это такая тяжелая операция, а
У него только 1% шансов на жизнь. Я не смогла дать ему умереть. Я сказала, делать операцию. Даже если умрет, шрам будет памятью о нем. 7 месяцев госпитализации, операция на открытом сердечке, расставание семьи. Мне пришлось мужа с детьми оставлять в штате Вашингтон, лететь в Калифорнию. Сын был в Stanford Hospital, ждал пересадку сердца. Я жила в Ronald McDonald House. Одна одинёшенька. Дети дома, муж дома. И знаете, сейчас время, скоро Новый год, скоро Рождество. Я помню еще до уезда в Калифорнию. В Калифорнию мы уехали в марте, а это был Новый год, вечер Нового года. И нам звонят и говорят, ваш сын жить не будет, он умирает. И, ну, короче, это были американские горки. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. 7 месяцев, 7 дней это длилось. И я помню, звоню моей сестре. Я говорю, можешь понянчить детей, пожалуйста? Я задыхаюсь, я не могу больше. Я хочу просто куда-то уехать. Мои силы сдают, я не вынесу этого. Кажется, ты должен быть с ребенком. Я не могла. Я говорила, I need help. Я ничего. Доктор говорит, вы приедете? Я говорю, нет, я не могу. А мне отвечают, ой, извини, у нас сегодня новогодняя ночь, у нас праздник, мы уезжаем. Вы понимаете? Это не то, что меня не любят или не хотели помочь. У людей своя жизнь. В то время, когда ты задыхаешься, когда ты утопаешь, когда у тебя на руках умирает ребенок, когда у тебя со всех сторон проблемы, у кого-то продолжается жизнь. И это нормально. И мы, я помню, уехали на 2 дня просто набраться сил. Пока они там спасали, он был на аппаратах, все. И в тот момент, я помню, ночью лежу, обо всем этом думаю, спать не могу. И просто вспомнила, как Иисус говорил, Боже мой, для чего ты меня оставил? В этот момент я чувствовала, что я такая плохая мама, я не могла быть с ребенком, я уехала. Но то же самое, я вам говорю мое понимание, то же самое сделал Бог. Он не мог смотреть на страдания сына, он отвернулся, он его оставил на тех пару часов, чтобы набраться сил. Мне пришлось уехать, по-другому ты можешь сойти с ума, по-другому тяжелые ситуации в жизни бывают, да? Поэтому хочу сказать вам, друзья, никогда ни за что себя не вините. Делайте, как вы понимаете. Хоть даже ситуация смертельная, кажется, надо быть там и надо быть это, но если силы сдают, в первую очередь надо заботиться о себе. Жизнь вдали от семьи показала мне очень много любви от незнакомых людей. Приходили, приносили еду в этот Ronald McDonald House, заботились о нас, можно было поехать там, подстричься бесплатно. Ну, настолько помогали, и там еще меня пригласили тоже совершенно незнакомые люди на молитвы, я даже у них ночевала, и было пророчество, что все... На все была воля моя, человеческие планы разрушатся, а моя воля состоится. И я не буду вам рассказывать конец, потому что это огромнейшая история, но я вам просто прочитаю стих, который я потом прочитала. «Дитя мое, если ты стремишься служить Господу, приготовь себя к испытанию». Будь искренний сердцем, будь тверд, и не пугайся, когда горе придет. Прилепись к Господу и не отступай, дабы возвеличиться тебе напоследок. Что бы ни случилось с тобой, принимай и в превратностях твоего уничижения будь долготерпелив, так как золото испытывается в огне, а люди, угодные Богу, в печи унижения». Читали такой стих в Сираха, книга Сираха, полная Библия? Если не читали, у меня там в коридоре есть и моя книга, и есть мои уроки жизни, и есть пару книг, книга Сираха, это «Мудрость», и есть также
все места из Писания о радости. Потому что когда я все это проходила, и долину слезы, и все, и хочу сказать, мы настолько счастливы, что мы знаем Бога. Статистика такая есть. Первые две недели, когда рождается больной ребенок, муж с женой, они просто расстаются, они не выдерживают. И в течение полугода 85% браков рушится из-за горя в семье. Я хочу сказать, что мы настолько счастливы, что мы знаем Бога. С чего Светочка начала свое слово. Наш Бог, Он велик. Еще хочу сказать вам, хоть какая ситуация не постигнет вас. Я же говорю, это не обязательно смерть, это не обязательно горе. Это могут быть жизненные проблемы, настолько вас вымотать. Или же вы можете иногда что-то сделать или сказать, и потом самоедством заниматься целый месяц. Не можешь себя простить, не можешь кого-то простить, не можешь Бога простить, да? Не позволяйте проблемам жизни закрыть вашу счастливую жизнь. Потому что даже если у тебя чего-то не стало, у тебя еще все-таки что-то есть. Всегда находите за что благодарить Бога. А я помню, после бури я просто молилась. Давайте я вам прочитаю стих. Это ответит просто на... Просто коротко моя история, да? Я написала стих это после. А почему к нам приходит скорбь? Грешнее ли мы всех? Себя мы спросим. Что происходит? Почему меня, мой Бог, ты выбрал? Ношу мне ты бросил. Вопли и стоны, горе у меня. За какой грех меня ты осуждаешь? Где провинился я? Где есть пятно? Неужели, Бог, ты забываешь все то хорошее, что на земле легло? Мои все добрые дела, даяния, мои молитвы и любовь к тебе, мои все слезы, стоны, раскаяние и чтение Библии, познание тебе. О, Господи, напомни, где я оступился, где согрешил, кого-то осудил или, может, с кем не примирился, или, может, что кому не доплатил. Ведь горе у меня, мой сын болеет, покоя сердцу я не нахожу, держу я на руках его лелея и в грустные глазеночки гляжу. Родился он, но дома еще не был, в больнице умирает он, и плачу я. Не вижу я тебя, где раньше ты был, о Боже, почему оставил ты меня? И получил ответ я. Сын мой, я все простил тебе, не мучай ты себя. Я испытать тебя хочу, какой ты, и в скорби не оставишь ли меня? Ведь сын твой, он и мой. И я во власти дать жизнь ему, прославить или забрать, но в радости, в печали или в ненастье хочу тебя, мой сын, я испытать. Хочу узнать твое я основание, хочу узнать твою любовь ко мне, прославишь ли меня ты в испытании или отвернешься, позабыв о мне? Ведь я хочу иметь детей хороших, испытанных, как верный Авраам, которых никогда не брошу, но славу Божию явлю я там. Хочу я испытать тебя и переплавить, как испытал Иова на земле, и чтобы ты всегда мог Бога славить, хоть очень тяжело тебе». Испытав тебя, в тебе прославлюсь. Поймешь, что жизнь твоя, моя, и будешь утешать людей скорбящих и возвещать, как велика любовь моя. Через тебя я Божьей рукою произведу работу на земле, и в трудную минуту я укрою, хоть очень тяжело тебе. Я испытания просто так не посылаю. Увидел я, что ищешь ты меня, увидел тебя сильною душою, и вот решил я закалить тебя. Не разбивайся, сын мой, это тебе благо, ведь через скорби ближе к небу ты. В объятия приму твое и чадо, со мною будешь лучшим другом ты. Сын прожил, да, 7 месяцев, 7 дней. Было столько чудес в этом шторме, о чем я не могла молчать.
Легко хвалиться чудом, легко хвалиться исцелением. Но когда этого не происходит, где найти то самое лучшее в самом худшем? Я помню уже после один момент, читала книгу, и она меня очень сильно вдохновила. И я просто произнесла такую молитву: «Господи, Ты испытал меня. Но Ты знаешь, как сильно я Тебя люблю. Я так хочу Тебе служить. Используй меня для славы Своей». Долго ждать не пришлось. Потому что, знаете, вот этот пережитый опыт, и мне некоторые говорят: ну, ребенок умер, ну, what's a big deal, да? Но это не то было. Это 7 месяцев огненного испытания каждый день. Новая история, новые проблемы, новые слезы, новые надежды. И после этого я делилась свидетельством, потом на радио вышла, помогала Любе Шейфер, может, кто-то ее знает. Потом работала с мамами, консультантом по грудному кормлению. Думала, никогда в жизни не смогу взять другого ребенка на руки. Больно. Но Бог мне помог пережить это, переступить этот страх. Я здесь в книге тоже описываю, как мои сестры были беременными. Baby showers. Это была такая мука для меня. Когда беби рождались, я убегала от семьи. Я не могла там быть. Бог мне помог переступить этот страх. И Он повел меня на работу помогать мамам с грудными детьми. А всех деточек, особенно у которых были проблемы со здоровьем, направляли ко мне. А 7 лет я писала книгу. Так исцелялось мое сердце. Так я хотела помочь людям понять друг друга. Меня многие не понимали. И ты не расскажешь всего. Также я хотела передать людям, что вас Бог никогда ни за что не наказывает. Я так верю. Именно в моей ситуации я не могла найти, за что бы меня Бог наказал. Интересно то, что прямо перед этим я и мой муж, мы оба, даже не знаю об этом, мы читали историю Евы. И потом вот этот стих Сираха очень сильно как-то ответил на наши вопросы. А мы сильно взыскали Бога. Хотелось знать ответы на вопросы. Люди нам не давали вопросы. Нам никто не мог помочь. Мы остались только я и Бог, и все. А мы узнали много о себе. Задались многими вопросами то, что написано в Библии, но нас научили по-другому. Мы узнали, что у нас еврейские корни. Я очень много исследовала Библию и просто искала ответы на вопросы, почему к нам приходит скорбь. Все места из Писания радости, потому что в самом ужасном я все-таки хотела радоваться жизни. У меня было 3 деток. Я понимала, что я должна улыбаться мужу. Я должна любить своих детей. Я должна как-то это горе где-то куда-то отложить. Оно всегда с тобой. Но ты не можешь перестать радоваться жизни. Жизнь прекрасна, хоть и сурова. Поэтому там в коридоре есть некоторые буклеты, если вам интересно. Есть мои поэмы. Вы знаете, что в тяжелые времена рождаются очень хорошие стихи. Пишутся песни. И знаете, вот это все трудности в жизни, это уроки. Вы понимаете, что Бог наш учитель. Как же Ему нас учить, если не в штормах жизни? Когда у нас в жизни хорошо, мы не замечаем многого, мы не будем учиться. Но в штормах жизни мы извлекаем уроки, и потом ими можем делиться. Когда я выпустила книгу, думаю: Господи, а что же с ней сейчас делать? Я вообще становилась совершенно новым человеком. Я никогда не думала, что я буду тем, кем я есть последние 5 лет. Я хотела, чтобы люди читали книгу и чтобы помочь людям проходить эти трудности. У меня была возможность выйти на радио, вести свою радиопередачу.
Я раньше боялась микрофона, я боялась крови, я вообще была трусиха, стеснительная. И здесь Оля выходит на радио, ведет свою передачу, называю ее «Открытое сердце». И так как-то Бог повел, я начала просто приглашать людей, которые рассказывали свои истории жизни. Вот как сегодня ваши девочки, и вы просто молодцы. Мы записывали эти истории жизни, как Бог проводил, какие уроки выучили. Мы хотели через радио просто посылать вот эту надежду людям, кто проходит трудности. А через пару лет меня попросили помочь им собрать деньги одному мальчику в России, кто очень сильно болел. Никогда не думала, что это будет, даже не хотела. Но когда я его увидела, я себе сказала: моего нет, значит, я помогу тебе. Мы собирали деньги, помогали этому мальчику. Потом к нам начали обращаться еще другие нужды из Украины, много помогали. Я только так оборачиваюсь назад, думаю, где брались эти силы. Мне некоторые женщины говорили: Оля, мы тоже были такими, как ты. А сейчас уже не те силы, не те годы, не то время. Мы делали женские конференции, я ездила по церквям. Я каждый день переступала свой страх. У меня сердце горело. Я хотела рассказывать, что я прошла. И хотела просто вдохновлять людей, что шторм жизни – это нормально. Это часть жизни. Ты от него никуда не денешься. Вот на улице же есть и дождь, и снег, и шторм, и торнадо, и earthquake. Но есть, это нормально, правильно? То же самое. Особенно молодые, слушайте, это нормальная часть жизни. Мы просто должны уметь это принимать с благодарностью, как урок. И говорить: Господи, чему ты меня хочешь научить? Да, мне сейчас больно, да, мне сейчас тяжело, да, меня обидели, да, от меня кто-то отвернулся. Я этого не понимаю. Господи, что происходит? А у меня осталось 2 минутки, но много чего я не рассказала, много чего я еще не успею рассказать, да, но я вам скажу, чем быстрее вы возблагодарите Бога за вашу ситуацию, тем быстрее придет помощь. Всегда, постоянно благодарите Бога. И хочу прочитать вам просто... Я приготовила брошюрку, мы там нанизу раздадим вам. Но последнее хочу вам просто прочитать. Как же проходить жизненные испытания? Будьте терпеливы. Выйдет солнце из-за туч. Все нормально. Такая жизнь. Будьте позитивны. За все благодарите. Так легче жить, и так быстрее придет помощь от Бога и от людей. Чем быстрее вы смиритесь и примите ситуацию, тем быстрее придет ответ. Берегите здоровье. Часто заботясь о других, мы забываем о себе. Любите себя. В тот момент, когда у меня умирал на руках ребенок каждый день, я не помню, чтобы кто-то мне сказал: Оля, ты хоть какие-то витамины от стресса принимаешь, Оля, ты бережешь свое здоровье, как ты спишь? Вы же понимаете, что женщина, она просто... У меня все это было в кровотечении, в страшном кровотечении потом. Поэтому, даже если у вас больная мама, или муж, или ребенок, помните, заботьтесь о себе в первую очередь, а потом о больном. Открывайте сердце свое другу, говорите, спрашивайте. Так легче проходить трудности. Просто хочу вдохновить вас, если вы что-то в жизни прошли, не закрывайтесь, не прячьте это в себе. Вы прошли это, чтобы кому-то помочь. Вот сегодня сестрички поделились, и не дай Бог, у кого-то снова будет похожая история, они будут приходить к этим сестрам и говорить: а как ты прошла? И именно она будет ее обнимать, именно она будет рядом плакать, именно она будет молиться. Если ты не прошел, ты не поймешь. Просто жизнь такая. Еще хочу сказать: носите бремена друг друга. Один раз пожилая женщина, мы просто были друзьями. У нас было лет 40 разница, но мы дружили. У нее уже 5 лет лежал парализованный муж.
И она пришла, и говорю, как у вас дела? И она мне просто рассказала свою боль, поплакала. Говорит, молись обо мне. И она ушла. Я 3 дня пощусь, молюсь, плачу. Я вот настолько прочувствовала ее боль. В следующий раз вижу ее на собрании, она говорит, слушай, я тебе так и рассказала. Мне так легко стало. А я говорю, а если бы вы знали, как мне было тяжело. Это получается, я взяла на себя ее боль. Вы понимаете, если у человека этот шторм, вот у меня длился, ну, 7 месяцев, 7 дней, но это не было 7 месяцев, 7 дней, это было намного дольше. Но если я смогу взять ее боль хотя бы на 2-3 дня, чтобы ребенок, чтобы человек мог немножко отдохнуть, я вам просто говорю, обнимайте друг друга, улыбайтесь, спрашивайте, как дела, просто так посмотрите в лицо, скажите, как у тебя дела. Это очень сильно помогает жить. Имейте друзей, цените родных, помогайте людям в их горе, чтобы когда вам будет трудно, и о вас не забыли. Знаете, а это я хочу вам просто дать некоторые советы, чтобы было легче жить. Потому что один раз уже недавно читаю, с одной стороны проблема, с другой стороны проблема, устала, не успеваю, и я мужу говорю, ну как же избавиться от этих проблем? И вы знаете, что он мне ответил? Он мне говорит, а ты не суй свой нос не в свое дело. А я ж так, меня ж так перетрусила, думаю, не поняла. А потом думаю, ну как же он правильно сказал? Он говорит, ну это же не твои проблемы, ну разреши ей решить ее проблемы. Разреши детям разобраться в своей жизни. Почему ты везде суешь свой нос? Поэтому, друзья, мамы особенно, мы должны уметь отпускать. У меня в прошлом году, в январе женился сын. Новый сезон жизни. Я учусь отпускать. Понимаете? Я думаю, старшие много могут рассказать об этой части жизни. Знайте свои границы. Не позволяйте людям делать вам больно. Не переходите границы других. И не причиняйте людям боль. В этом году я тоже изучила, выучила такой урок, когда дети взрослые, я начала учиться молчать. Еще поняла, что everybody is right, nobody is wrong. Нравится тебе это? Не нравится. Но ты должен уважать мнение других людей, разрешать им делать ошибки. Но ты не должен плясать под чужую дудочку. Ты имеешь право сказать, разреши мне с тобой не согласиться. Живи так, как ты понимаешь. Самое большое приобретение – это иметь вот эту гармонию в душе. А что такое гармония в душе? Это мир, это радость, это вот плоды духа, да? Это иметь Бога в сердце. Хоть и даже буря, но у нас покой. Гармония в душе – это твое здоровье в порядке. Ты высыпаешься, ты читаешь Библию. Ты в мире. Просто берегите себя. А уважайте и понимание мнения других, даже если вы с ними не согласны. Умейте говорить и умейте молчать. Если ты в роли мамы, будь хорошей мамой. Ты в твоих детях, как ты живешь, как ты говоришь, такие же у тебя будут дети. Ты растишь похожих себе. Если ты в роли жены, будь хорошей женой. Береги свою семью, заботься о них. Не распыляйся. Я в первую очередь говорю себе. Я много чего делала, много. Но чтобы что-то сделать, чтобы чего-то достичь, ты должен от чего-то отказаться. Поэтому особенно мамы, помните, в первую очередь, ваши дети, муж, здоровье, дом, кухня, потом служение. Если вы разрываетесь, кто-то страдает. Умейте сказать «нет». Помните важное в жизни, а потом все остальное. Берегите свои силы, берегите свое здоровье.
Не бойся также и начать что-то новое в жизни. Не переставай учиться, развиваться, творить и открывать твои таланты. Как вы видите, просто хочу всю славу воздать Богу, но именно это горе, именно эта история открыла новую меня. Ту, которая перестала бояться, ту, которая написала книгу, ту, которая основала служение «Открытое сердце». И мы там снизу раздадим вам брошюрки, там будет вся информация о нашем сайте, о YouTube-канале, много-много поддержки для людей, кто проходит трудности. Ну все, спасибо за внимание. Я думаю, каждый из вас может рассказывать долго и интересно, потому что жизнь интересна. Спасибо. Слава Богу, дорогі сестри. То для нас була дуже добра тема. І зараз ми проходимо, хто проходить, хто не проходить. Я в своїй сім'ї ще проходжу. І не одну долину. Ніхто не знає мого серця, ніхто не знає. І часом трудно комусь висказатися, тільки знаю я і Бог. Наше служіння йде до закінчення. Може, хто має потреби, щоб помолитися, то прошу оголоситися, і ми будемо разом молитися, будемо приносити перед лице нашого Бога. Добре, будемо молитися. Нема нікого? Все, усе добре? Окей, добре. Станемо до нашої молитви. Молимося, хай нас Бог благословить. Хвала тобі, Батько мій, хвала тобі, Царю мій, Бог мій, хвала тобі, Ісус, що ти нас ведеш тою долиною, Господі, який ми не знаємо, Господі, та ми допоможи пройти ту долину з тобою. Батько мій, небесний, Батько мій, ти знаєш все, не бачиш все. Мене тебе, Господі, веди нас своєю всесильною рукою, Господі, бо ти наша башня, ти наша поміч, ти наша надія, ти наше оховання, Господі, нема до кого йти, но ми йдемо до тебе, Владико, Царе мій, Бог мій. Я молю тебе, Господі, благослови, Господі, кожну сестра, яка перейшла на це і на це. Благослови ти нас, Господі, нехай ім'я твоє буде прославлене і возвеличений, будучи в дочасному. Амінь, Ісус, слава, слава, слава тобі, Батько мій, були нас собі всесильною рукою. Ісус, дорогий Батько мій, благослови, Господі, нашу церкву, дорогому Духа Святого, Господі, дай нам мудрим бути, Господі, в нашому сім'ї, що ми, Господі, правильно поступали, що ми правильно, Господі, Ісус, жили, Господі, щоб Ісус був, щоб ім'я Твоє прославилось і возвеличилося. Владико, Царю мій, Бог мій, я приходжу до Тебе, Батько мій, і сердечно дякую Тобі, Христос, за той час дарно мовить Тобою, Ісус, дорогий, за ці дорогі минути, Ісус, що можемо вчитися у нів Твоїх святих, Господі, слава Тобі, Господі, такі також, як в другому країні, як в нашій Україні, де не можна збиратися, де летять бомби, та, Господі, Ісус, дорогий страх, Господі, Батько мій, я молю тебе, допоможи нам оцінити той час, який нам ти нам даруєш, Господі, щоб провести, Господі, цей час з тобою, щоб Ісус, дорогий, ти був прославний і возвеличений, Батько мій, я молю тебе, Ісус, благослови, Господі, кожну сестру, яка прийшла на це місце, Батько мій, дай нам, Господі, мудре сестри, серце поступати правильно в своїй житті, в своїх сім'ях, Господі, поважати наших чоловіків, Господі, правильно поступати з нашими дітьми, щоб вони були ожесточені, Господі, щоб ми не обмовляли, щоб ми не нарікали на свою долю, Батько мій, ти знаєш все, ти бачиш все, Отець мій Небесний, я дякую тобі, Ісус, що ти дав пізнати,
Дух Святий, слава тобі, Господі, слава тобі! Дай нам завжди дошукати лиця Твого, дай нам шукати Тебе, живого Бога, Господі, що ми, Господі, мали завжди відкрите серце, Господі, що ми жили свято, що ми, Господи, поступали свято, що ми, Господі, приносили плід Тобі достойний, Батькові Небесний. Я молю Тебе, Господі, за церкву нашу, благословити нашу церкву, і, Господі, благослови наших проповідників, благослови просвітера, благослови дікони, благослови співаючі, благослови хористи, благослови ранті, пеніста, благослови, Батькові, щоб наша церква зростала, щоб ми годину, Господі, як одна сім'я, як одна родина, Господі, стояла в промі один за одного, Господі, щоб ми мали, Господі, відкрите серце, щоб ім'я Твоє прославилося, і Ти возвеличився, мій Ісус. Пробуди нашу церкву, Господі, до молитви, дай ті молитовні слова, дай дух молитви, Батько мій Небесний, щоб Ти, Господі, діяв, щоб Ти нас проведав, щоб Ти нас настановляв, щоб Ти нас докоряв, Господі, Батько мій. Бо хто може дати нам поміч? Ти наша надія, Ти наше упування, Ти наша твердиня, царе мій, Бог мій. Я благаю Тебе, Господі, благослови надальше, Господі, другу частину. Нехай ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене, царе мій, Бог мій. За все, Господі. Ми Тебе будемо славити, Ісусе, дорогий. Також молю Тебе за дідухів, Ісусе, дорогий. Ти знаєш, Господі, цю сім'ю, Ти знаєш Богдана. Ти знаєш, Господі, що з ним є, Господі, Ти допустив. Ти знаєш, Господі, як провести, як, Господі, це пережити. Укріпи славу, укріпи також, Господі, його тата, брата, укріпи Назара. Також, Господі, дай пройти ту долину з Тобою, Отець мій Небесний. А може, Господі, хтось тишив, Ісус, дорогий, виливає душу свою перед лицем Твоїм святим, не може розказати, но Ти знаєш, Господі, підкріпи таки духовно, підкріпи тілесно, Ісусу, дорогий, щоб пройти ті долини з Тобою. Ти знаєш, Господі, бо без Тебе, Ісус, ми не можемо зробити нічого, Господі, без Тебе не опустине, Господі, не пролетить, Ісусе, нічого, Господі, волосина не впаде з нашої голови. Ти знаєш все, Ти бачиш все, Батько мій Небесний. Допоможи нам, Господі, прославити і возвеличи Тебе, Батько мій. За все, Господі, я Тебе буду славити, за все я Тебе буду величати, за все я Тобі буду поклонятися, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Будьте благословенні. Мені рад.
сестри, я вам дуже вдячна. І пам'ятаємо одне, я Господом втішаюся. Це і наша надія, наше упування, наше життя, що ми маємо Його, і ми маємо ким втішатися. Наше служіння прийшло до закінчення, нехай вас всіх Господь благословить, закінчить благодаттю, і після цього я прошу всіх вас спуститися вниз, і ми там будемо продовжувати наше спілкування. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. Будь ласка, я всіх запрошую вниз. Будь ласка, ніхто не ходьте всі вниз.